Ні, мадам Роза, вам 69. Я раз 68. І я не така стара, як здаюся. Ні, правда, мене пауза в мене вже давно пройшла, я ще працювала після цього. Але я не хочу шпиталю. Чому? Вони будуть мене катувати. Ні, мадам Роза, це ж Франція, це не Алжир. Франція з роду нікого не катувала. Це кому мого. Вони змусять мене жити. А я не хочу жити більше, ніж потрібно. І це вже не потрібно. Чому? Слухай, Момо, у цьому житті зі мною робили вже все, що можна зробити з людиною, але і для євреїв існує межа. У мене був один хлопець. У вас було багато хлопців. У мене було багато хлопців, але той був особливий. У нього не було ні рук, ні ніг. Лікарі змусили його жити у лікарні, щоб вивчити його кровообіг. От і я. Не хочу жити в лікарні заради медицини. Я знаю, що в мене відбирає розум. Знаю.